Зебру. Ну не зебру, я її називаю зебра. Дивіться. Клінкерний кирпичик оцей. Грубо говоря, що трафарет взяв, якщо дома не спішив, то мене якось осталось. Для що? То тут внизу покрасить. Все побачите. Краска, ну це просто. Артем, якщо дивиться, що продає краски, трафаретки, і 5-й, і 10-й, йому здорове спасіба. Воно хочу потерпу. Только шо, тебя ж нету. А. Ну що, друзяки, бачите, Русик, Рустам каже, будемо починати. А що починати, як ви думаєте? Звісно ж, робити зебру. Ну не зебру, я її називаю зебра. Дивіться. Дивіться, що тут. Дивіться, що везде. Будемо наносити декор. Будемо наносити декор, так. Да. Вікна, от косики пообклеювали з малярним скотчем. Малярним скотчем. Так. Да. Отак усе виходить. Отака у нас темна ніч. Ну не темна ніч. Просто хочу показати вам, як що. Зараз буде наносити декор і вам же я буду показувати усе, як буде воно. Вос, ну як буде дивитися. Ну бачите як, от і прикиньте зараз самі так для себе. Примерно, от, допустим, криша, ага, і криша буде ось як двері, отака точно буде підшивка вокруг всієї кровлі, яка буде красотіща. І так само будемо повертати сюди, так само буде тут. Ну, а тут все буде плітка, старий город, три цвіта, чорна, біла, сіра. Забор. І багато всяких варіантів по забору. Стас і те роби, і те. Забор буде теж трошки необичний. Казати не будемо. Побачите. Що то наперед казати, розказувати. Що є в Росії? Да, все побачите. Краска, ну це просто. Артем, якщо дивиться, що продає краски, трафаретки, і 5-й, і 10-й, йому здорове спасіба. Я що кажу, трафаретки, бо він продає трафарет, то такий під кирпич. Ми раніше не знали, якщо б я знав, ми б нього брали. Ну, до того, як ми зв'язали за цим трафареткою і робили усе, то ми Артема не знали. Це я як почав шукати краску на фасад, то я попав на Артема, і Артем мені посоветував. Так, друзі, трошки вибився з колії, Віка появилась в кадр, прийдеться її вирізати. Дивіться. Ми сьогодні формуємо, ну, м'ясо, сало, обрали, коротше, кабанчика. Кабанчик був уже на весах, без крові, 250 кілограм сьогодні. І от Віка тільки що каже, що приходять люди, там, то один, то другий, то третій. І кажуть, що дуже красивий вид самого дому, красивий фасад. А ми ж їм кажемо, що це ще не все. І зараз вам покажемо, оце ж він, Русик, бачите, я вам показував, як він малярним скотчем обклеює, ось же ж. І доводить, откоси, все, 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 до кінця. Потім обираємо, і буде ровна-ровна полосочка така. Як каже Руслан, ідеально, так роблять професіонали. Спорити не будемо. Це ж я, Русик, показую зараз перший шар, як покритий. Там не будеш показувати? Де там? Там не буду я нічого показувати. А так воно все. Тут. Бачите, як ви це поміняли? Нижня часть пліти. Тут теж є момент. Пліти. Нижня часть пліти буде ідеально біла. Під откос. А верхня часть пліти буде така, типу, закажемо з металу, шапочку таку буде, ну, як і криша. Ну, а подшивка ж подшивки, поняли? Отак. Оце сюди отак. Отут аж теж все буде. Оце ж повикопувано все, ми тут розібрали, тут була плітка на всю длину. Ми познімали, повикапували, максимум по підзданням викопали траншею, коли утепляли. А ну кажіть, помінялося щось?
Да, Русик, я так ось зараз знімаю і сам дивлюся з сторони. Диви. На камеру подивись. Камеру. І пристав буде підшивка така, як двері, да? Да. Яка буде красота. Ну, опять-таки, камера не так передаёт красиво. Красиво, но вживую оно по-другому. Ещё красивее. Да, то есть, чтобы, ну, там комментарии писали, что вживую, наверное, ещё красивее. Ты прав там комментатор. Да. Олег писал вживую красивее, по-моему. Ну что, дивимся, как там выходит на той стороне. І хто помнить, я заказав у Артема краску чуть-чуть темніше, ніж ми пробували. Я заказав, виходить, ця іде в серія граніт 5. Я думав граніт 20 заказати, я заказав граніт 15. Дивіться, як виходить уже з гранітом 15. Дивіться, як. Яка красота. Яка красотища. Дивіться як. Ви скажете, та Стас, покажи що-небудь, нормальний об'єм, що ти кусочки показуєш? А Русик махає, іди сюди. Куди, Русик, іти? Тут покажи, на більшій стіні людям понятно буде. Ба-бам! І тепер от як воно просто чорне. Так, отак буде понятно. О, отак. Ось, бачите? Як воно було? База. А це вже... Все, оце завершаючий етап. Ляпота. Ляпота. Дивіться, яка красотища. Дивіться, яка красота. І тільки що він приїжджав ж по м'ясо, Русик. Ага. І кажуть, да, чорне красиве, но ця стінка взагалі бомба. Да. Навіть... Та сусід прийшов, каже, це взагалі як в Європі. Ну, живу, так, да, насищені. Це найближчий цвіт, є такий клінкерний кирпич. Так. Да. От, в розцвітці прям. Клінкерний кирпич. Дивіться, як він наносить. Щоб не говорили, що це не натуральний цвіт. Є натуральний такий кирпич? Да. Такой же расцвет. Есть все такое. Да. Ну, он же стоит, конечно, космос. Просто этот с фактурой, а тот плоский. Да. Ой, бачите, как легенько-легенько он прокатывает. Сильно валик не умакает. И вот так воно еще как наносится, только не таке красиво, допустим, как только-только він это. Та как уже ось подсохло буквально сколько тут, а все. Совсем другий вид. Ну, а ну скажіть, стоїло то, що, як нам казали, що ви ліпите, що ви городите курник і так далі. А ну скажіть, як вам такий курничок буде? Ще забор буде під цей курник, як загорода для цеплят. Ой, буде бомбезно. І забор зробимо, взагалі ж, тут, ну, забор теж непростий буде. Ну як, він буде простий, ну такий... Необычний. Неординарний, так. Да. Там, значить, як і вся хата буде така сама баня і така сама мастерська. І общий забор. Тут, а по забору. Мені казали, Стас, не здвинь, виходить, ворота чуть-чуть лівіє. Вони так і будуть лівіє, будуть у воротах, буде калітка. Ворота будуть откатні. Да. Ну і плітка ж, понятно, так і буде. Шире сюди, і шире сюди починається. Це буде починатися плітка туди на весь двір. І ти ж тут поза забором. І тут, де гараж, де стоять бочки, теж буде плітка. Ми її тут зняли, тут вона ось це була, п'ятак. Теж її тут застелимо. Ворота це я пробував красити такою же краскою. Дуже хорошо красе. Лягає дуже хорошо. І, кстати, краски в мене залишилося цієї бази. Дві здорових
два здорових відра по 15 кг, ось такі. Це я Артему кажу, що ми там считали. Я ще відро взяв типа лишнє, думаю, мені на баню треба. А остається два. То є щоткою, да, щоткою дуже вигодно красить. Пульверизатором може б воно було б і вигодно, якщо б один раз. А пульвіком один раз, ну ніяк не накриєш. Нормально, щоб усі жучки, оті всі просвітики, все покрити. Якщо ми додавали б глянця, ми глянці, якщо хотіли. Ага. Тоді да, тільки пульверизатором покрасити. А у нас ж не глянцева краска. Ну коротше, бачите, друзяки, як виходить все. Ось отак. Легенько-легенько він все це наносить. І от він уверенно красить, як хоче, а валік не проникає туди. Не боюся взагалі. Не боїться взагалі, так. Ну ось, дивіться, як да. А ну, а так помедленні проведу тут де шви, ага. О, бачите? І воно просто. От зачем ми робили ці всі лепочки, що нам казали робити кирпич рівний. От зачем ми все робили. Бачите, ось воно зараз уже все показує. Это рифлености не дают ему туда в швы шуркать. Да. А если гладко было, тогда было бы уже потеки какие-то туда в швы. А так поэтому сейчас из-за рифлености остается чисто. Вообще, выходит бомба. Бачите, як Люцик пристроївся. Валік на этот, ручку длинну і все. Знайшли держачок із этого, з метелки. І все. І зразу в нього йде здоровий захват. Рустам поверху, де там під кришою такі міста. А Русик уже йде, катає повністю вже все. Процес іде, бачите як? Довольно таки швидко. Ну да, воно вже. Фронтон уже теж зробили. Передня стінка теж вже зроблена. Отак усе. Так. Оставили шуруповерт біля дороги, хтось і тими забере. Ну. Так, так, так. І також спрашував хтось у нас в коментарях, Стас, а у вас світ виключають? Ну, як бачите, дядя Гена робить, значить виключають. Всяко буває. Гена пихтить, фронтони красяться, м'ясо ріжеться, фарш крутиться. Я зараз на фарші там Віки допомагаю. Треба 20 кг фарша крутонуть. І пропав світ. Я ж оце вийшов дядю Гену запустити. Помните, як я його купляв? Скільки було
всяких отзывів у людей, що він не гожий, що він поганий, що такий пересякий. Скільки це вже? 2 роки? Ну да, вроді би 2 роки. Не нарадуюсь. Мені його хватає, на мої нужди всі хватає. Нам все хватає. Отак. Двигаємося далі. Покажу вам Вікини квіти. Вона з ними носиться то туди, то сюди. Місця ж нема, все розібрано. Так вона тут знайшла куточок на плітці. Тут на кришу прям повісила. А тут до тюленей на двері. А це ж вона порозсаджувала в маленькі відра та струльки. І я прям замічаю, що росте, піднімається. Ну туйки різних сортів, чи що воно. Ну типа туї, тільки не такі, як у нас, а другі. Оцей красивий. Ось іще тут, прям бачите, ви кажете, свині, свині, пожалуйста, і цвіточки у них висять. Ось, біля тюленів, ось. Де так свині живуть? Отак. З корита насипано, а вони не їдять. Одне підійшло. Де так? Тільки в стаціонар водолаги. Віддихають. Ось іще. Бачите тут. Ось. На вольєрі. На дровничку. Ще десь є. А, це за баню. І там теж ціла партія. Отака ж сама. Вона їх туди сховала поки що. Слухайте, я потім, кому треба, напишіть, підемо до неї туди, на другу територію. А це наші туї. Ось оці рози. Оцю треба підв'язати, укріпити палочку, бо там слабенька палочка. Оця теж вже розпустилася. А це туї. Оцю я менше садив, я помню, як зараз. Уже вона виросла. А ця менша була. Ну, замічаю, що скільки, як ми купили, пройшло время і повиростали. Ну, ми їх зараз так сильно не поливаємо, вже прям кожен день, як раніше. Уже раз у 2-3 дні поливаємо. Бо нам сказали, дуже багато теж води не лити, бо ми почали кожен день і геп, геп, геп. Ось так. І оце ж буде, виходить, баня, така сама, як хата, і мастерська. Такий, ну, мастерську я буду утепляти і стіни металом. І потім забор оцей теж поміняємо. Ну це все, воно, знаєте, як... Воно то, як дивиться, навірно, кажеться вам легко, швидко, все хорошо. На самом деле не так. Все воно не швидко, не легко. Ну, все одно ж показувати щось треба. Будемо показувати, як робимо хату. Далі продвигаємося. Зараз вам покажу. Пліта як виходить. Пліту ми не робили кирпичиком, а робили так. Як називається, Русик? Карта міра. Карта міра. Бачите як? Попробували покрасити її. Тоже із обичного клея. Ну, з обичного клея, все з обичного клея, так.
Казали двері, двері теж ми покрасимо. Зробимо щось. Час, так, краса думає. Ну час буквально, та, ну так, да, час. І виходить нам, так як я й думав, на верхній слой ну, цієї краски, виходить, граніт 15, нам менше, ніж відро треба було. Ну я заказав одне відро, ну тут ще і останеться. А, ще почти пів відра є. Ну, тобто, вона то піде, ми ще ж баню будемо красити. Ну, якраз я угадав, відро цієї верхні. І осталося, я вже казав, два відра чорної, граніт 5. Ну, такий. Ну, хай на баню треба пів відра, ну, а те останеться. Будемо ще щось підкрашувати. І тут Арусик теж вже починав з тої сторони. Зараз я покажу. О, він тут начав. Оцю часть. І пішов оттуда доганяти. Ну а зараз сюди прийде. А потім поставимо ліса і фронтон. І все. І на цьому буде по фасаду уже і все. Аська, бачите, як ямку вирила? Тут же ж повиривали ми ями понад цоколем. Глибокі. Це вони позасипали їх, а так було ще більше вирить. І Аська в холодку так і спить. А Борька десь в другому місці теж в холодку. Що я зараз ощутив по хаті? Сама хата стала прохладна. Вечором заходиш в хату прохладно. Не так, як раніше заходиш, а воно за день стіни нагрілися, вечором в хаті жарко. Вже такого нема. В хаті прохладненько. Ні, ну буває, да, що там все одно, якби покрутися дома жаркенько, так, то включиш кондиціонер. А так хата, ну, взагалі, друге восприяття. А зимою буде тепло дуже. От такий в нас буде курничок. Що, Вік, фар, що накрутила людям? Світа нема. Світа нема. Ждемо світ, бо в нас м'ясорубка на 3 кВт, чи 3,5 там двигатель. І оце ж буде світ, Віка накрутить 20 кг фарша, я вже нарізав усе. Коротше, поки ми там нарізаємо, ждемо перекрут, хлопці вже і хату всю закатали. Зараз Рустам туди вершок закінчить і все. Ось він уже обриває. Как делают раньше? Ага. Это на черновую, чтобы стежка много не заходила. Ага. Ты из него, что ли, будем там ровный. Друзяки, ну а тепер доводиться все дома. Іменно вікна. Откоси на дворі. Теж привели в порядок. От тут. Трусик, я не знаю, зараз там мене это осталось. Для що? Що тут внизу попасть. Да? А там тричка буде подлиться. А тут мамби, да? Ну так. І тут, а бачите, всі як откосики, все приведено в порядок. Бачите, все як акуратненько. І тут теж вікно. Теж так само. Приведене в порядок. І тут. Пішли на цю сторону. Рустам іде все вичищає, Русик заклеює скотчем малярним і краси. Це повністю буде вже закінчені стіни, откоси, вікна. Ну а потім вже ж починаємо підшивку. А я закатую ворота. На сонці їх покажи.
На сонці вона не дуже і темна. Такий звичайний світленький клінкерний кирпич. Бачите, як все красиво і хорошо. А я ворота покрасив щоткою перший раз. І от щотки наніс товстенько, залишились розводи. Тепер думаю, закатаю валіком, щоб розводи убрати. О, отак. І отак потихоньку, і все доводиться до ума. О, так розводів не буде. Бачите, як потихеньку все. Бо теж такий, стіни такі красиві, все таке красиво, а ворота ці страшненькі. Обирається всі розводи, все обирається. Так що хто надумає з вас красить фасад і робить сам клінкерний кирпичик оцей, грубо говоря, що трафарет взяв, якщо вдома не спішить, вмісті з жінкою самі можете поклеїти. Просто краску я рекомендую беріть у Артема. І трафарет купіть в Артема. Номер оставлю під відео або закріплю в коментарях, кому треба. І в мене подивитесь, на скільки год хватить краски, скільки год вона не вигорить. Так що, друзяки, все. Я буду додавати краски, бо не вистачає, треба відкривати нове відро. І на другу половину і вверх. Воно зараз висохне і все зрівняється. Ну, ось де висохає вже зовсім другий вид. Чим отут. А ну скажіть, отак краще чи так, як було сіре? Коротше, отак, не забувайте, хвости вверх, все вверх, підняв, обняв, і сльози потекли. Пока.